Весни, вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на неділю 19 березня. Отже, на території Буковини 19 березня мінлива хмарність. Вночі дощ, в горах з мокрим снігом, вдень місцями також невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 0 до 5 тепла, денна температура становитиме 5-10 градусів вище 0. У Чернівцях 19 березня мінлива хмарність, очікується невеликий дощ. Температура повітря вночі коливатиметься від 0 до 4 тепла, денна температура становитиме 5-10 градусів вище 0. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1974 році – плюс 22, а мінімальна – у 1964 – мінус 13. Час сходу сонця 19 березня – 6 година 20 хвилин, а заходу – 18:27. Тривалість світлового дня – 12 годин 7 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте. Далі рубрика «Цей день». 19 березня народився Максим Рильський – український поет, перекладач, публіцист, культурно-громадський діяч та Ліна Костенко – видатна українська поетеса, громадський діяч. Також цього дня народився Павло Чеботов – народний артист України, художній керівник Академічного камерного оркестру Чернівецької обласної філармонії. А ще 19 березня – день працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Замить! Рубрика «Календар за місяцем». 19 березня – 22-й день у календарі за місяцем. Це день милосердя та добрих вчинків. У цей період більше часу варто присвятити домашній роботі, вирішення важливих питань, краще відкласти до більш сприятливого періоду. Також не варто починати нові справи або ж проекти. На цю годину це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Щасти вам!